Тяга відповідає встановленим нормам, тобто дане помешкання забезпечено нормальним повітряобміном. У Хмельницькій громаді працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій перевіряли готовність до опалювального сезону житло мешканців, які обігріваються грубками. Контролер пічного господарства Павло Щербицький називає основні причини отруєння чадним газом при експлуатації пічного опалення. Перш за все, значить, оцей шибір, значить, господарі його закривають, коли ще йде процес горіння, і через нещільні отвори в приміщення йдуть, значить, гази. В шибірі, коли ми його закрили, там, значить, має бути отвір. От. Більшість випадків цей отвір закривають. От. І вже коли лоза йде процес останнього горіння, теж іде потрапляння цих відпрацьованих газів, значить, в приміщення. Ще однією причиною отруєння чадним газом є несправність вентиляції, розповідає Павло Щербицький. Людмила Заплітняк, у хаті якої перевіряли пічне опалення, каже, правила пожежної безпеки знає. Палили газом, а потім став газ дорогий, ти почав малий дрова купляти. Я чищу сюди, саджу, вигортаю сама. Вверху ми дивимося, там він об цівочка, в ту трубу, таким незгораючим. О, і там ми і воду там тримаємо, відраки. Я за цим дивлюся. Наталія Науменко – вимушена переселенка з Запоріжжя. Жінка каже, вдома котел палила вугіллям. Тут грубку палить дровами. Правила безпеки – не лягати спати, поки плита горить. За плитою потрібно доглядати, дивитись, чистити сажу, інакше вся хата буде чорна. Підкладай по одній дровинясті. От і так палимо. Треба сажу чистити, щоб не загорілася, от і заслонки перевіряти, і щоб тяга була біля плити. Повинно бути 60 на 80 кусок жесті, тому що може бути з підвала або навіть через дверцята іскра впаде і може бути пожар. Не можна залишати пічку без нагляду. Головна інспекторка відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Ганна Іванова каже, сьогодні провели перевірку у селі Копистин Хмельницької громади. Однією з найбільш розповсюджених ймовірних причин пожеж – це є порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей. В цьому році виникло по цій причині 139 пожеж. На них виявлено 4 загиблих особи. В порівнянні з минулим 2022 роком було 175 пожеж і на них виявлено 14 загиблих. За словами Ганни Іванової, з початку року на території області сталося 1014 пожеж, на яких загинуло 47 осіб. Станом на жовтень минулого року в області зафіксовано 1479 пожеж, загинуло 44 людини. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.